Усі восьмеро звільнених українців, яких оглядають у столичній лікарні Феофанія, житимуть. Про це розповів головний лікар Ігор Семенів. Медики продовжують обстеження, але діагнози не називають, бо це, каже, лікарська таємниця. Люба тюрма не додає здоров'я, а навпаки. От тому є певні ситуації в людей, наших пацієнтів, які мали захворювання, вони усугубилися за час перебування, але на перший момент на сьогодні все-таки виступає і психологічна реабілітація. Працюють наші психотерапевти, психіатри, кожного проконсультували. Полонених моряків, серед яких і сватівчанин Євген Самедоцький, обстежують лікарі військового шпиталю. Нагадаю, 7 вересня звільнили 35 українців, яких утримували в полоні та російських в'язницях. За словами речниці Служби безпеки України Олени Гітлянської, робота служби зі звільнення громадян України триває. Жінка каже, на тепер тільки на території окупованих районів Донецької та Луганської областей незаконно утримується 227 українців.